На Молдуванці біля магазину побутової техніки копи помітили двох диваків, які, побачивши поліцейських, почали тікати. Одного чоловіка затримали. В цей час в магазині спрацювала сигналізація. Як виявилося пізніше, там сталася крадіжка. Камери відеоспостереження зафільмували, як затриманий чоловік проник до приміщення і вкрав ноутбуки. А під час виходу передав їх своєму товаришу. Місце знаходження співучасника наразі встановлюється.